Ужгородський вокзал продовжує зустрічати громадян, які через бойові дії були змушені покинути свої домівки. Про це повідомив перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. Якщо у перші тижні війни лік ішов на тисячі вимушених переселенців на добу, то останніми днями на Закарпатті їх прибуває кілька сотень. Здебільшого це жителі Донецької та Луганської областей, зазначив Мирослав Білецький. За його словами, обласна військова адміністрація спільно з Ужгородською міськрадою налагодили механізм транспортування переселенців і робитимуть це стільки, скільки буде потрібно. Приїжджаючи на вокзал, пасажири можуть отримати консультацію представників місцевої влади. Вони допомагають сформувати групи. Залежно від побажань, евакуйованих відвозять до пунктів пропуску для подальшого виїзду за кордон або ж в інші райони області, якщо переселенці мають намір залишитися тут. В Ужгороді та наближених до нього населених пунктах вже немає змоги розміщувати людей, тому за сприяння територіальних громад їх поселяють у районах дещо віддалених від обласного центру. На вокзалі Ужгорода цілодобово чергують волонтери. Тут не годують тих, хто приїжджає. Медичні працівники та психологи проконсультують та нададуть допомогу у разі потреби. А перевізники доставлять у безпечне місце.